Друзі, привіт! Хочемо показати дуже класні джогери від бренду Maracas. Вони йдуть водонепроникні, зверху йде острий і якісний матеріал плащівка. На нашому сайті є у яскравому рожевому, сірому кольорі і також є ще універсальний чорний. Запужений донизу крій закінчується грубками і маємо ще ось такі штрибки резиночки. Прорізні кишеньки спереду, комфортна пояс-гумка, яку можна регулювати. І до пояса йде ось така флісова м'яка підкладка. А далі пояса йде вже ось така полієстер. Дуже класні, дуже зручні, класно підходять для активних щоденних прогулянок. Штанці можна придбати на нашому сайті iLoveMami.com.ua. Перед покупками не забувайте заглядати таблиці реальних замірів, щоб дало брати розмір.